Наскільки важливо зараз мати для бізнесу первинні документи? Чи можна без первинки продати товар, враховуючи зміни, які нас чекають з 1 серпня? Та чи можна продати товар через касу без прохідного документу? Про все це детально проговорюємо в цьому ролику. Рекомендую додивитись до кінця, бо маю для вас справді важливий матеріал. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. У цьому ролику обговоримо питання первинних документів комплексно, з різних точок зору. Будемо говорити не лише з податкової точки зору, як це зазвичай роблять, але з точки зору перевірки поліцією, перевірки Держпродспоживслужбою, перевірки фінансовим моніторингом і навіть митницею. Давайте почнемо говорити з базових речей, саме з податкової точки зору, що говорить податковий кодекс, який насправді є одним із ключових документів по цих питаннях. В нас є стаття 44.1, в якій вказано, що для цілей оподаткування платники податків зобов'язані вести облік доходів, витрати, які пов'язані з об'єктом оподаткування на підставі первинних документів, регістри бухобліку або будь-які інші документи, які дозволяють обчислити і сплачувати податки. Тобто, якщо спростити, то кожен звіт, який ви подаєте в податкову, повинен підкріплюватися, на основі чого ви його зробили. Наприклад, подали форму 20-П для реєстрації касового апарату, треба мати первинний документ у вигляді договору оренди, користування чи права власності на майно. Подали звіт, де відмітили свій оборот, повинні показати документи, які підтверджують цей оборот. Чи може бути виписка з банку, чи, наприклад, звіт з касового апарату, який показує прийняття готівки. Якщо ж ви підприємство на загальній системі оподаткування, також у вас є колонки у звіті щодо підтвердження витрат в цілях зменшення податку на прибуток. Тобто податкове законодавство в загальній нормі передбачає обов'язок вести облік, щоб підтвердити суть поданого вами звіту. Спрощена система оподаткування має свою окрему норму у Податковому кодексі України, яка якраз спрощує ведення первинних документів. Зокрема, якщо згадати статтю 296.1, то в ній вказано, що ФОПи 1, 2, 3 групи ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Тобто абсолютно вільна форма ведення обліку доходів, яка може бути як в паперовому вигляді, так і в електронному. А також, якщо ви отримуєте гроші в банк, то взагалі це може бути просто виписка з банку, яку можна позиціонувати як облік ваших доходів. Додатково до цієї статті є також норма пункту 12 статті 3 закону про РРО, яка говорить, що підприємці, які працюють на загальній системі оподаткування або платники ПДВ, а також єдинники, які продають ризикову групу товарів у вигляді техніки, ювелірки та ліків, зобов'язані вести облік товарних запасів. На основі цього теоретичного матеріалу можна підбити короткий, але важливий підсумок, що з податкової точки зору треба вести первинку певним групам підприємців. Первинку ведуть юридичні особи, які працюють на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування, щоб вести баланс юридичної особи. ФОПи не мають поняття балансу, тому їх законодавство зобов'язує вести облік доходів у довільній формі. Але додатково, якщо це ФОП-загальник, ПДВшник або продає ризикову групу товарів, то ці ФОПи ведуть облік товарних запасів. Це означає, що коли у вас продуктовий магазин, магазин аксесуарів, магазин одягу чи будь-якої іншої неризикової групи товарів, податкова не має права у вас питати первинні документи про походження товару і не може за це штрафувати. Але з цього виникають питання при здійсненні транзакцій. Чи можу я продати через касовий апарат одяг, на який нема первинних документів? Як це зробити? Звичайно, можете, бо вам обліку товару не треба вести. Вносите назву товару в касу, ціну товару в касу і пробиваєте. Чи можу я продати через касу смартфон чи холодильник, якщо немає первинних документів? Не можете, оскільки, як ви вже розумієте, податково може перевірити первинку, бо це ризикова група товарів, і штраф буде в розмірі проданого товару без первинки. Далі інше логічне питання. Я купив товар за готівку. Чи можу його продати по безготівці чи по касі? Відповідь, по суті, аналогічна. Абсолютно без проблем можете продати, але якщо ризикова група, то повинна бути первинка. Інше логічне питання. Якщо я купив товар за безготівку, чи можу я його продати за готівку? І тут теж моя відповідь буде насправді аналогічна. Продати можна без проблем. Якщо ризикова група, дбайте за первинку. Інших нюансів, в принципі, немає.
Тепер давайте плавно перейдемо до поліцейської точки зору. Взагалі базово хочу сказати, що поліція не має права проводити детальні перевірки у підприємців як суб'єктів господарювання. Проте є декілька статей, які все ж таки уповноважують поліцейських складати адміністративні протоколи. Зокрема, є така стаття про роботу без реєстрації чи роботу без ліцензії. Тобто прийшла поліція, показали документи про реєстрацію чи ліцензію і все. Поліція далі лізти не може. Проте, оскільки поліція також розслідує і крадіжки, то вона у випадку наявності інформації про те, що десь є крадений товар, може вимагати спростувати інформацію і підтвердити право власності те, що товар не крадений. І для цього якраз є первинні документи. Ну і звичайно, якщо товар перевозиться, то як мінімум перевізник цього товару мусить мати товарну накладну, а краще товаро-транспортну накладну, яка підтверджує цілі перевезення. Тому в цілях підтвердити своє право власності на товар, звичайно, первинку потрібно мати, і при певних моментах поліція теж може це питати. Також у нас є багато державних органів, які теоретично теж можуть подати вам запит на первинку. Але все ж таки закцентую свою увагу на Держпродспоживслужбі, яка здійснює в першу чергу захист прав споживачів. Якщо споживач, тобто ваш незадоволений клієнт, напише скаргу до вас в цю службу, то вони, ця служба зможе вам прислати запит з проханням підтвердити походження вашого товару, щоб встановити, власне, ланцюжок розповсюдження товару. І тут, звичайно, очевидно, приходить первинка. Зверну увагу також на те, що ті товари, які закупляються, наприклад, на Аліекспресі, Алібаба, Ібеї чи будь-яких аналогічних площадках, де можна купити товар за фізичну особу, це купівля не для комерційного призначення. Майже в кожному інтернет-магазині можна насправді зустріти такі товари, але це через те, що сильного контролю нема. Для того, щоб цей товар був справді офіційний, вам його треба офіційно розмитнити в комерційних цілях. А це передбачає, по-перше, підписання зовнішньоекономічного договору з вашим постачальником з-за кордону, оплата офіційно за товар з банківського рахунку, довезення його до української митниці, де вас попросять однозначно сертифікати якості, і тільки тоді митниця поставить вам штамп про розмитнення, і це буде підтверджувати походження товару, ви отримаєте митну декларацію. Квитанція з eBay, платіжка з банку, де видно, що у вас зняв гроші AliExpress за купівлю товару, звичайно, це не є первинним документом ні в цілях податкової, ні в цілях поліції, ні в цілях Держпродспоживслужби, ні в цілях будь-яких інших державних органів. Розуміючи теоретичну точку зору щодо того, коли треба, а коли не треба первинку і яким чином можна, можливо, це оптимізувати, ми з вами дійшли до вишеньки на торті у вигляді фінансового моніторингу. Справа в тому, що будь-який товар треба продати, а оплату зазвичай зараз приймають через банк або нову пошту. Звичайно, можна продати товар і за кеш, за готівку, ну але це не можуть контролювати, тому про це не говоримо. Так от, коли йде оплата через банк чи нову пошту, на сьогоднішній момент вже є дуже велика кількість кейсів у підприємців, що їх банк чи нова пошта питає документ на підтвердження того товару, який ви продали. Тобто банк може вважати, що товар контрабандний, товар крадений або просто підозрілий. І якщо ви не надасте первинний документ, що спростує цю підозру банку чи нової пошти, то вам заблокують транзакцію або взагалі закриють ваш рахунок. Тобто комплексний підсумок, який потрібно розуміти, що чим далі працювати, тим важче без первинних документів. І по суті це факт. Чим більше первинки, тим легше і простіше працювати, і ризиків у вас набагато менше, і, звичайно, потрібно проходити процес отримання первинних документів. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам переходити на моє наступне відео, у якому я розповів, як податківці можуть накласти податки за переказ з карти на карту. Впевнений, це відео вам буде корисним. Побачимось у наступному ролику.